президента Кучми. Це велике про обмін всіх на всіх під час зустрічі у Мінську поки не вдалося домовитися. Про це повідомив представник України у тристоронній контактній групі Леонід Кучма. Тим не менше, з цього приводу Кучма поговорив із представником Росії Борисом Гризловим та зустрівся із українським керманичем Володимиром Зеленським. Нагадаємо, обмін всіх на всіх погодили під час перемовин у нормандському форматі тиждень тому. У Берліні тим часом розпочалися тристоронні переговори щодо транзиту російського газу до Європи через територію України. Чинний контракт закінчується вже 31 грудня.